часом вороги намагаються штурмувати Авдіївку і Піски. Життя місцевих жителів перетворилося на такий собі квест з виживання. Росіяни будь-що прагнуть захопити місто. Цілодобово б'ють запалювальними касетними боєприпасами зі ствольної реактивної артилерії танків, повідомляють про це українські ТСН. Піхотні стрілецькі бої в Авдіївці точаться просто за околицею. Уцілілих споруд не залишилося, а місцевих жителів менше щодоби. За словами волонтерів, записуються на евакуацію не більше, ніж півдесятка людей за день. Де після кожного нового потужного ворожого артилерійського удару охочі з'являються. Про ситуацію в Авдіївці зараз розпитаємо у Віталія Барабаша, керівника Авдіївської військово-цивільної адміністрації. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі «Апостроф ТВ». Слава Україні! Героям слава, вітаю! Як минула доба в Авдіївці, остання загалом і ніч, і надранок, чи були обстріли з боку окупантів і настільки сильні? Доба минула, як і попередня доба, як і вже там декілька тижнів поспіль, дуже гаряче, дуже складно. Обстрілів, на жаль, не менше, а їх стає ще більше. І вони стають більш такими, знаєте, точковими, більш детальними. Таке враження, що є повна інформація у нашого супротивника, де саме знаходиться цивільне населення, бо б'ють прицільно в ті локації, де знаходяться наші укриття, де люди ховаються від обстрілів. Ви правильно сказали, що це такий якийсь вже квест, як вижити в місті, як пересуватись місцем. Це дуже складна ситуація. Що стосується обстрілів, то якісь конкретних речей. 21-ша, з вечора, там дуже був масований обстріл як старої частини міста, так і центральної частини міста. Потім біля 0.10 до 0.52 був також масований обстріл. Потім біля 3-ї ранку був масований обстріл. 6.05 був масований обстріл з систем градів і потім ствольна артилерія. 8-ї ранку був такий потужний обстріл. На жаль, загинув один місцевий мешканець. Потім 10.38 по Авдіївському коксохімзаводу був нанесений також масований удар. Ну і крайній такий обстріл 12.08, такий поодинокий, але з тяжкого озброєння. Люди їдуть, але ж ви також замітили дуже слушно, що після якихось таких більш серйозних обстрілів їх більше. Ну, наприклад, сьогодні ми зранку вже вивезли 8 осіб. Сьогодні поїхало 8, вчора 2 було. Вчора також в день дуже потужні були обстріли. І от це як результат, сьогодні поїхало 8. Стільки загалом жителів залишилося на території Авдіївки? Таку, знаєте, абсолютну цифру неможливо сказати, бо це майже нереально їх порахувати всіх. Але ж по людям, які отримують гуманітарку, і по тим укриттям, які ми точно знаємо і контролюємо їх там кількість, то приблизно десь 200-2300 мешканців в місті ще залишилось. Щодо гуманітарної допомоги, наскільки волонтерам взагалі вдається діставатися до населеного пункту? Вдається. Під обстрілами складно, важко, бо наголошую, що в'їзд в місто один, він постійно під обстрілами. Дуже важко. Хлопці так само, як і ми, залітають, але ж саме волонтерів, які заїжджають в місто, їх дуже мало. І я розумію, чому, бо це дуже небезпечно. Більшість волонтерки, яка приїжджає взагалі до нас, адресно, вона завозиться в найближчі локації, там до Авдіївки. Потім звідти ми вже на так званих капсулах, бронемашинках, ми вже вивозимо в Авдіївку, завозимо і адресно намагаємося роздавати. І загалом гуманітарна ситуація, чи вистачає їжі, води, запасів у цивільних жителів? Стосовно води питної, є певна проблематика, тому що її в місті нема. Ми її завозимо з, з найближчого населеного пункту. Там є фільтрувальна станція дуже потужна. Але це складно робити, бо вантажним автомобілям рухатись по обстріляній території, по дорозі, це дуже складно. І, чесно кажучи, все менше і менше бажаючих просто сісти водієм за таку машину, бо вона рухається повільно,
вона є ціллю, бо працюють дуже часто безпілотні апарати і потім просто накривають, коли бачать якийсь такий рух вантажних автомобілів. Завозимо бутильовану воду, хоча люди звикли, з 2014 року є у нас декілька свердловин по місту, на них є генератори, і в певні години доби люди знають, коли і де запускаються свердловини, і приходять, набирають собі воду самі, ну і фізично. Ну, вона зрозуміла, що вона не зовсім відповідає Санпіну, але ну, вона питна, люди її п'ють, і з 2014-го теж все перевірено. По продуктам харчування, ну, в принципі, вистачає. Я не можу сказати, що все у нас тут в ізобілі, але вистачає, ну, тобто, з голоду ніхто не вмре. Дякую, пане Віталію, за включення, за оперативну інформацію. Київ із вами, і разом до перемоги, тримаємося. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської ВЦА, був із нами на прямому зв'язку.